Знову вітаю усіх, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. Сьогодні о 12-й годині біля пам'ятника Шевченку в Тернополі з нагоди 158-ї річниці відзначать перепоховання поета, вшанують його пам'ять. Там відправлять панахиду, виступатиме тернопільський народний аматорський хор імені Кобилянського, який виконає заповіт і реве та стогне Дніпр широкий. На слова Тараса Шевченка також на бандурі гратиме Дмитро Губ'як, заслужений артист України. Про це повідомив начальник управління культури облдержадміністрації Григорій Шоргей. Більше про це дивіться о 13:30. Тарас Шевченко помер у віці 47 років у Петербурзі. Там його поховали на Смоленському кладовищі. А за 58 днів на прохання близьких поета, які вважали, що потрібно виконати його волю і поховати так, як він написав у вірші «Заповіт, яку мруто поховайте мене на могилі серед степу широкого на вкраїні милій». Прах Шевченка 22 травня у 1861 році перевезли в Україну і перепоховали на Чернечій горі біля Канева. Близько 20 державних нагород від президента України вручать сьогодні бійцям Тернопільської окремої артилерійської бригади. Протягом 7 місяців військовослужбовці підрозділу перебували в зоні операції об'єднаних сил. Урочистості з нагоди їх повернення відбудуться сьогодні о 10-й годині на території Тернопільської військової частини, повідомив пресофіцер Юрій Кульпа. Також відзнаки будуть від голови Тернопільської обласної державної адміністрації, грошові винагороди від голови обласної державної, від голови обласної ради, а також від міського голови. Протягом 7 місяців військовослужбовці успішно виконували завдання за призначенням на сході України. Повернулися усі без втрат техніки та особового складу. Далі військовослужбовці підуть у відпустки, у когось запланована реабілітація, а потім на полігонах проведуть бойове злагодження у складі своїх підрозділів, аби підтвердити як уже набутий професіоналізм, так і закріпити навички у своїх спеціальностях. У Тернопільському окружному адміністративному суді сьогодні о 10-й годині відбудеться черговий розгляд за позовом тернополянки Юлії Мамчак про визнання незаконної забудови у парку Національного відродження. 10 жовтня 2017 року в парку Національного відродження почали будівництво соціально-спортивного центру «Вулична академія». За проєктом площа забудови понад 758 метрів квадратних. 11 жовтня 2017 року тернополяни в парку провели першу акцію проти забудови. У ній взяли участь близько 20 осіб, повідомив один з організаторів акції Олег Сановець. 13 жовтня минулого року створили ініціативну групу із 10 тернополян, яка займається організацією акцій протесту. Головою ініціативної групи було обрано Юлію Мамчак. Останню акцію під назвою «Врятуй парк» провели на театральному майдані 28 жовтня цього року. У ній, за словами Олега Сановця, взяли участь близько 70 осіб. 9 жовтня голова ініціативної групи Юлія Мамчак подала позов до суду, щоб скасувати дозвільне рішення на побудову спортивного комплексу під назвою «Вулична академія» у парку Національного відродження у Тернополі. 29 листопада відбулося перше судове засідання, повідомила Юлія Мамчак. За добу лікарі швидкої в області виїжджали на виклики 335 разів і госпіталізували 100 людей. У Тернополі за добу було 160 викликів, від медзакладів доставили 45 осіб. Лікарі кажуть, доба минула відносно спокійно, люди зверталися через розлади серця, підвищення температури тіла, підвищення і зниження артеріального тиску, повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Марія Вовчук. Цієї доби у Тернополі народилося 9 дітей. В обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 4 немовлят, дівчинка і 3 хлопчики, повідомила акушер Надія Жируха. І в пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 5 немовлят, 3 хлопчики і 2 дівчинки, розповіла медсестра Іванна Баранець. За словами медиків, усі немовлята здорові. Наступний наш інформаційний випуск дивіться о 13:30, а також наші новини переглядайте на сторінці у Facebook.ua Тернопіль, на нашому YouTube-каналі і на нашому сайті. Побачимось!